На сьогодні вже завершено підготовку закладів освіти міста Одеси. Укриття у нас є таке, яке рекомендоване для використання в 33 закладах. Одразу почну з того, що це всі заклади, у яких можливо зробити так, щоб укриття було визнано рекомендованим. Усі заклади, які мають укриття, що відповідає за висотою стелі, за товщиною стіни, вони всі абсолютно готові. Обладнані всім необхідним, починаючи від протипожежної сигналізації, завершуючи наборами сухих пайків, водою та ліками. Тобто, звісно, ми всі очікували, що їх буде більше, бо як педагоги ми думали, що наші підвали в більшості можна зробити такими, які зможуть прийняти дітей під час повітряної тривоги. Але перевірка була дуже суворою, і ми з нею не сперечаємось. Тобто, фахівці ДСНС, фахівці Держпродспоживслужби вимірювали все, навіть товщину стелі. І ми вважаємо, що це абсолютно правильний підхід. Звісно, ми не можемо підняти стелі у підвалах. Звісно, ми не можемо розширити товщину стіни. Але забезпечити всім необхідним ті укриття, які сьогодні визнані такими, що можуть функціонувати, ми можемо, і ми це вже зробили. Тому сьогодні у батьків міста Одеси є вибір. Давайте почнемо з тих дітей, які залишились в нашому місті і будуть навчатися в одеських школах. Здебільшого, батьки, яких ми вже опитали, обирають дистанційну форму навчання. Таких сьогодні вже більш ніж 97%. Як бачите, відсоток батьків, які обирають дистанційку, чим ближче 1 вересня, тим збільшується. Ну, ми розуміємо, що люди очікували, сподівалися на нашу перемогу, думали, що до 1 вересня вже все завершиться і можна буде безпечно відправити дитину до школи. Але ми розуміємо, що цей шлях достатньо довгий і на 1 вересня війна не закінчиться. Тому люди обирають здебільшого дистанційну форму навчання. Обрати її можна у своєму закладі, у своєму класі, про це достатньо просто заявити. Крім того, в Одесі вже декілька років функціонує дистанційна школа, яка буде працювати дистанційно незалежно від ситуації за вікном. Тобто завершаться військові дії, заклад освіти, ці класи продовжать функціонувати як дистанційні. Ми розпочали цю роботу під час пандемії, і вони є витребуваними і на цей період. Ми сподівалися, що ми не будемо відкривати цього року такі класи, але згідно запитів батьків відкрили і навіть у декількох школах одну і ту саму паралель, бо бажаючих багато. Тому що це муніципальний заклад освіти, і він є безкоштовним для батьків, як альтернатива для приватних дистанційних шкіл. Якщо ж родина обирає очне навчання, то дитину буде направлено в очний клас того закладу освіти, який має укриття. Одразу хочу сказати, що це зовсім не обов'язково ваша школа, і зовсім не обов'язково ця школа буде буквально поруч з вашим будинком. Таке іноді неможливо. Ми гарантуємо дитині місце в класі, гарантуємо навчання правилам поведінки під час повітряної тривоги і наявність укриття, яке рекомендоване фахівцями профільних служб. Якщо ви обираєте таку форму навчання, то незабаром, багатьом вже зараз повідомили, вам скажуть, в яку школу вас направляють. Ми не публікуємо списки цих шкіл, вважаємо, що це буде не зайвим заходом безпеки дітей. Батьки отримують інформацію про школу і отримують інформацію про те, коли, о котрій годині і де пройдуть батьківські збори. Де батькам покажуть школу, покажуть клас і проведуть до укриття, щоб батьки могли побачити, яким чином воно обладнане. У нас вони різні, одразу скажу. Є нові заклади освіти, такі як Європейський ліцей, і там, звісно, укриття схоже на європейський якийсь заклад. Є звичайні підвальні або цокольні приміщення. Треба розглядати укриття не як парадну залу, а як місце для тимчасового перебування дитини під час повітряної тривоги. Уроки будуть максимально переведені, скажімо, на такі дві групи. Основні – очно, а окремі все одно, навіть якщо дитина навчається очно, будуть навчатися дистанційно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб максимально скоротити час перебування дитини у школі. Очно дитина буде вивчати основні предмети, абсолютно
100% це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя. Такі ж предмети, як фізична культура, такі предмети, як мистецтво, можуть бути винесені на дистанційне навчання. До цього потрібно бути готовими. Батьки задають багато питань, чи можна перевести з однієї форми навчання до іншої. З очної на дистанційну можна будь-яку хвилину. З дистанційної на очну, якщо будуть місця з 1 вересня, бо ми комплектуємо ці класи зараз і не зможемо відкрити декілька таких класів, бо є ще питання педагогів. До нього ми повернемось трошки пізніше. Вчителі, які сьогодні викладають в одеських школах, теж знаходяться в різних місцях. Хтось в Одесі, хтось поїхав за межі країни. Вони можуть працювати дистанційно, а зважаючи на таку велику кількість бажаючих навчатися дистанційно, всі ці педагоги будуть забезпечені роботою. Тобто нікого ми сьогодні не звільняємо. Одеських вчителів не вистачало і до війни, тому в нас є дефіцит фахівців, ми дуже цінуємо кожного і жодну людину не звільнимо. І люди зможуть працювати з 1 вересня дистанційно, так як вони працювали і до літніх канікул.